На сьогодні на території області проживає близько 10 тисяч іноземців. У 1500 – оформлене тимчасове перебування. Здебільшого це студенти з Туркменістану, Індії, Китаю, африканських країн тощо. Не всі громадяни інших країн перебувають тут законно. Виявлено 235 нелегальних мігрантів. 235 нелегальних мігрантів. По всім ним було прийнято рішення про примусове повернення. Виконано 182 рішення. На території області у нас запрацював вже пункт перебування іноземних громадян, який розташований в селищі Мартинівка Вознесенського району. Це заклад, який має завдання утримувати тих іноземців, по яким вирішується питання по їх ідентифікації або вирішується питання щодо їх повернення в країну походження.